І вже до розмови з людьми сказали, що на території парку танкістів, на території героїв парку героїв Євромайдану були склади паливно-мастильних матеріалів ще з війни. І тому така, коли відлига поступає, багато води входить, і вона десь переливає і йде. Ми підключили до цієї справи наших військовослужбовців. Вони, маючи відповідні заходи, засоби, зробили дослідження, але буквально сьогодні в парку героїв Євромайдану знайшли щось подібне 10 на 10 метрів, подібне до того, що може бути там паливно-мастильні матеріали. Тому зараз проводяться роботи МЧСники і наші відповідні служби для того, щоб розрити і подивитися, що там знаходиться.